В рамках Європейського тижня сталої енергії 23 июня в Брюсселі состоялась торжественная церемония награждения 6 финалистов из стран Восточного партнерства. Приятно, что в эту шестерку вошел и Славутич. На протяжении 2015-2017 годов Славутич успешно реализовал грантовый проект Европейского Союза, осуществил термомодернизацию школы номер 2 и детского садика по европейским стандартам. Получил ежегодную экономию энергоресурсов более 50%. Наша съемочная группа присутствовала на торжественной части, которая проходила в онлайн-режиме. В кабинете мэра мы наблюдали за его переживаниями. И так коротко итоги. Третье место у Грузии. Энергия биомассы и энергоэффективная технология. На втором месте Армения. Гражданское общество «Эффективность в армянских общинах». И победителем стал проект Республики Молдова. Зеленый свет Молдовы. Модернизация экономии энергии в уличном освещении. Щойно завершилась церемония нагородження кращих практик енергоефективності в Європі. В Європі зараз тривають тиждень сталої енергії європейський. Ми були серед фіналістів, і це вже велике досягнення. Насправді, від України, зазвичай, 1-2 проекти, не більше, і в Східному партнерстві ми одні з головних конкурентів. Але тут є свої нюанси, тому що голосують люди, від активності населення, від активності мешканців залежить, чи виграє проєкт, чи не виграє він. Тим більше, що для України завжди дають 2 номінантів, і тут дуже важко, бо ми починаємо сперечатись між собою. Але нічого страшного в цьому немає, тому що ми вже всі виграли. Всі фіналісти, всі, хто приймав в цьому участь. Ми були в фіналі з проєктом термосанації другої школи і дитячого садка «Калинку». Ну хіба ми не виграли? Ми точно виграли, тому що ми маємо заощадження енергії, ми маємо більш комфортні умови для наших дітей. В дитячому садку працює система рекуперації, це чисте повітря, це чисте дихання. А сьогодні, коли ми кажемо про боротьбу з вірусами, за здоровий спосіб життя, то ми виграємо багатократно. Тому точно виграли. От гра в енергоефективність, вона завжди на виграш. Ми завжди виграємо або в скороченні викидів, або в скороченні споживання енергії, або в комфорті. А зазвичай це всі три складових одразу, тому що це і філософія відношення до навколишнього середовища, до зберігання навколишнього середовища, перехід до відновлювальних джерел енергії, заощадження на всіх рівнях. І найкраще, що ми в цьому проєкті зробили, це навіть не ці дві будівлі. Це те, як ми давали інформацію і залучали до цього нашу молодь, наших дітей. І вони точно будуть трошки іншими. Я в цьому абсолютно переконаний. Тому ми виграли. Ми в фіналі Європейського тижня сталої енергії. Цього року онлайн. Хотілося б в Брюссель, зрозуміло. Але цього року в онлайні ми не стали переможцями, ми не стали призерами. Інші країни проявили більшу активність, їх громадяни більше бажали, мабуть, цього успіху. Тому вітаю всіх переможців, але вітаю Славутич з тим, що ми були в фіналі. Маленький Славутич, який, нагадаю, свого часу відкривав Європейський тиждень сталої енергії в Україні. Єдине маленьке місто на сьогоднішній день. Далі після нас вже були інші, але до Славутича, Київ, Вінниця, Харків, Львів, тобто, ну, такі гранти великі. І Славутич, який перший із 10 перших міст, один із перших, долучився до угоди мерів по клімату і енергії. Взяв на себе цей виклик, і це шалено, це просто титанічна робота, яку ми проводимо по впровадженню нашого плану дій сталого енергетичного розвитку. Цей перехід на відновлювальні джерела, це наш енергетичний кооператив, сонячне місто, врешті-решт. Знову ж перший в Україні. Тому сказати, що ми програли, ні, ми не програли. Ми приймали участь як фіналісти, ми не стали переможцями абсолютними, але ми точно переможці. Тому вітаю всіх з тижнем сталої енергії. А він знову ж таки і в Славутичі в цьому році в основному відбувається в режимі онлайн. Але це той період, коли варто замислитись, а як ми витрачаємо енергію? А чи можливо щось змінити в собі особисто? Змінити лампочку, яка в тебе в домі, вимкнути світло, коли воно тобі не потрібно, впроваджувати заощадливі технології на всіх рівнях, багатотарифні лічильники, щоб використовувати цю енергію тоді, коли її надлишки є, коли вона більш дешева. Це і для економіки домогосподарств вигідно. Тому тиждень сталої енергії дуже класний, навіть не свято, да? Це момент переосмислення щодо витрат енергії, щодо клімату, щодо місії Славутича, врешті-решт після Чорнобильської трагедії. Місто, яке прямує до відновлювальних джерел, до екології, до заощаджень.
до енергоефективності. Це ж наша місія, наша абсолютно. Тому вітаю всіх з тижнем сталої енергії, в онлайні працюємо, долучайтесь і будьте енергозаощадливі. И еще раз напомним вам, что с 25 по 26 июня в Славутичи пройдет Европейский тиждень «Сталая энергия».